З нами на зв'язку Олег Катко. В цій годині головний редактор військового порталу Defense Express. Пане Олеже, вітаю вас в нашому ефірі. Добрий день, дякую за запрошення. Дякую, що знаходите час і можливість. Знаєте, тільки днями ми з колегами говорили про те, що щось давненько не палали нафтопереробні заводи на території Російської Федерації. І от, власне, сьогодні маємо цю новину. Палав цієї ночі завод в Ростовській області, і з того, що бачу, нафтобаза палала в Білгородській області. Працювали там пожежники, гасили. Я так розумію, що ураження, ну, судячи з картинки, так, мабуть, ви теж її бачили, вони значні. Як би ви оцінили ці удари, і чи маємо, як би так сказати, окремі місяці або тижні, коли відбуваються ці удари? Чи є якась логіка, чи немає такого? Складно ж говорити, якась там логіка. Тобто є цілі, вони знищуються в залежності від, напевно, від кількості засобів, які необхідні для таких атак. Тобто, ну, треба розуміти, що Україна має виробляти ці дрони. Це не те, що нам хтось додає їх, постачає. Це те, що безпосередньо, очевидь, Україна виробляє самостійно. І в умовах, коли, наприклад, є такі проблеми з енергетикою, то, ну, вочевидь, є певні складності з тим, щоб працювали верстати, працювало все інше. Тобто, ну, це також такий аспект. З'являється можливість вдарити, коли це відбувається. Тут можливо, ну, з такої чергової вже атаки по нафтопереробному заводу, ну, можливо, ще, напевно, додати те, що цей Новошатянський завод у Ростовській області, він колись став першою ціллю для атак ще дуже-дуже давно, у 22-му році. Туди його атакував перший такий ще, ну, об'єктивно, це китайський був дрон великий, який саме від китайської компанії, і тоді ще був завданий перший такий удар. Вже зараз вони стали, ну, після цього був величезна перерва, тобто цими дронами потім намагалися бити по, наприклад, по генштабу, там, просто по штабу Чорноморського флоту Російської Федерації, поки окупований йому у Севастополі. І зараз вже такі от удари безпосередньо по нафтопереробним терміналам, вже іншими дронами, вже українського виробництва, вже стали безпосередньо такою стандартною історією. Можливо, ще додати те, що, напевно, окрім кількості самих дронів, можливо, грає ще роль те, що треба мати цілі для них. Тобто багато вже нафтопереробних заводів, вони виведені з ладу, вони знаходяться на ремонті, тому, ну, бити по них треба, коли вже ремонт там завершується або завершився. Це було, зокрема, не так давно по НПЗ у Новоросійську, ще не помиляюся, був у Туапсе. Там якраз вони його долагодили, офіційно повідомили, що от ми його лагодили, там декілька місяців пройшло, і буквально там на наступні 2-3 дня по ньому знову прилітає дрон, і все по-новому. Тобто, знов-таки, такі удари, вони вимагають методичності. Методичність вимагає відповідної кількості дронів. Тобто паузи зрозумілі, тепер ви нам роз'яснили, і дійсно є в цьому логіка, щоб говорити. Я ще подивилася, що цей Новошахтинський НПЗ, про який ми говоримо, пишуть, що це єдине підприємство, яке взагалі працює в Ростовській області, і воно, виявляється, є найбільшим постачальником нафтопродуктів на півдні Росії, і там у них величезні доходи, там 115 мільярдів рублів. Ну, тобто, мабуть, дійсно це якесь потужне підприємство. Так, треба розуміти, що насправді, от коли ми говоримо про об'єми переробки нафтопродуктів, коли говориться про те, що будь-який НПЗ, він є величезним постачальником, то треба розуміти, що він є величезним постачальником саме для російського окупаційного війська. Тому що коли ми говоримо про там те, що у ворога багато танків, багато артилерії, величезна купа снарядів, то треба розуміти, що всі ці от танки, вони їздять на пальному, як і вантажівки, які доставляють боєприпаси. Таким чином, ураження таких от нафтопереробних заводів, які забезпечують першу чергу саме російське окупаційне військо, це про пряму, якби, вплив на події безпосередньо на передовій.
Ну і звісно, ну знищення економічних можливостей Російської Федерації, яка направляє всі свої кошти або максимальну їхню кількість саме на свої військові потреби. Тобто, чим менше буде працювати нафтопереробних заводів у РФ, тим менше буде, по-перше, прибутки Кремля. По-друге, менше буде палива безпосередньо, ну так чи інакше, але його стане менше рано чи пізно у військах. До цього, звісно, його не стане для побутових споживачів, але ну. Це вже таке. Навіть теоретично, давайте подумаємо, якось закрити ці нафтопереробні заводи, ці термінали. Росіяни можуть? Є якісь потужності, як вберегтися від дронів? Потужності є. Тобто тут не треба применшувати можливості ворога. Справа в тому, що в нього є доволі потужна протиповітряна оборона, як система, як велика кількість зенітно-ракетних комплексів, як спеціалізовані, ну скажімо так, такі речі, як, наприклад, панцир, який має справлятися з дронами. Але є такий аспект, і він прямо вказує, що щось з цим не так. Коли, наприклад, от чудово було відео з ураження нафтопереробного заводу у Туапсе у Краснодарському краї. Там за все ППО відповідала якась одна людина з мишливською рушницею. Тому що все, що видно на ну чути навіть просто на тих кадрах, які були тоді зняти, це як летить український дрон лютий, і такі от поодинокі постріли. От хтось там намагається його з рушниці збити мисливської. Ні про які там зенітні установки, ні про які панцирі, ні про які тори, ні про які там буки, ні про які С-300, С-400, там і чути не було взагалі нічого. Коли, наприклад, візьмемо атаку по Новоросійську, то там також не було чути зенітно-ракетних комплексів, але активно працювала зенітна артилерія з кораблів, тому що Новоросійськ – це, в першу чергу, друга за потужністю, за значеністю база Чорноморського флоту Російської Федерації. Тому там ну, дійсно є таке ППО у вигляді зеніток, скажімо так, які встановлені на кораблях. Але зенітно-ракетні комплекси не працювали, знов-таки. Тому, вочевидь, у ворога є брак засобів, і він прослідковується, наприклад, на успішному ударі по армавірському вузлу раннього попередження про ракетний напад, це про загорізонтні радіолокаційні станції Воронеж-ДМ. Вони також мали бути прикриті всім, чим є, і С-400-ми, і панцирями, і сторами, і всім іншим, але дрони їх уразили. Тобто у ворога не вистачає, це ну, очевидно, тому що ну, інакше не маєш пояснення того, чому там нічого немає. Не вистачає засобів, і для того, щоб прикрити всі нафтопереробні заводи, він, ну це для нього очевидно, але по всім НПЗ пролітає вже вдруге, по деяким вже втретє, тому що знов-таки це мають бути такі методичні удари. Але вони не прикриті засобами ППО. Не прикриті засобами ППО тилові стратегічні об'єкти на кшталт РЛС під Армавіром. Не прикрито, наприклад, чудовий приклад, коли найбільш далекобійний дрон український уразив виробництво шахедів в Алабузі. Там же стратегічно не те, що там підприємство Алабуга, там стратегічно те, що поряд у 20 кілометрах буквально знаходиться Нижньокамська ГЕС і завод КАМАЗ. Єдиний завод КАМАЗ на всю РФ, який виробляє на всю РФ ці от вантажівки КАМАЗ, в тому числі, які є основними для армії. І там не було засобів ППО. Тобто, чим глибше, ну, якби в глиб РФ, тим менше ППО. Це вже така, мені здається, пряма залежність, якою зараз Україна активно користується. Угу. І повертаючись до сьогоднішньої атаки, зокрема, маємо інформацію, РБК Україна з посиланням на співрозмовника в силах оборони говорить про те, що дрони головного управління розвідки атакували нафтобазу у Білгородській області. Пишуть про те, що завдання виконано. Заходи триватимуть. Про це повідомило джерело виданню. Ну, тобто, виходимо на те, що це дрони наших розвідників. Відпрацювали таким чином. Я думаю, що протягом дня буде інформація і з приводу Ростовської області, і по цій нафтобазі в Білгородській. Пане Олеже, давайте трошки з вами про інше поговоримо. Вчора з'явилася інформація вже надвечір. Associated Press із посиланням на свої джерела сказали про те, що Україна за останні дні вже використала американську зброю для ударів по території Росії. Після того, як Сполучені Штати оголосили про дозвіл це робити, ми досі не отримали офіційного підтвердження. Якби ми всі про це говоримо, але офіційно не називаємо там ні локації, ні що уражено. Як ви вважаєте, про які удари може йтися, зокрема, в повідомленні з цього агентства?
Доволі дивна ситуація, тому що якби є з боку РФ, ну, їхніх воєнкорів, там самих військових, які викладають фото з успішною роботою української же зброї по там, наприклад, комплексам М400. Ну, там і воно локовано, тому навіть це мова йде, невідомо, де це відбувалось, тому деякі усі спільноти навіть по таких кадрах можуть провести точне місце, ну, визначити точне місце знаходження, де це було знято, навіть по таким от моментам, коли начебто видно лише якусь лісопосадку там і поле. От, цього достатньо. Це про те, що не треба викладати нічого, в принципі, з військовими об'єктами. Тому що навіть якщо вбачається, що там нічого, якби ніяк не це не локалізуєш, локалізується, причому десь за, ну, у межах годин, насправді, це завдання для своїх фахівців. Ну, знаєте, пане Олеже, росіяни хай викладають, а щоб ми да, орієнтувалися, це про так, те, що а ми не будемо. Наші не мають викладати. Це просто от приклад того, що конкретно цей об'єкт, він локалізований, він знаходиться там за Белгородом, десь на відстані буквально там 20 кілометрів від нього на північ. І якщо подивитися уважніше на одну з фотографій, там де зафіксовано якраз дві знищені пускові до комплексу Е-400, і воно знято з радіолокаційної станції, з даху машини радіолокаційної станції, і видно от у верхньому куту, який зараз треба повернути обратно, назад, там над антеною безпосередньо, то там от чудово буде видно такі білі цяточки, які у самому радіолокаційному полотні ще ближче, ну, максимально в оригінальному, якщо фото можливо, просто як воно є, то от на цій от зеленій штучці це є радіолокаційне полотно. Ці білі цяточки – це пробоїни від вольфрамових кульок «Хаймарс». Тобто, коли здається, що нібито сама РЛС там ціла, і ну, дійсно, вона на супутникових знімках, навіть на знімках з землі, там, на з дальності там 300 метрів, вона буде виглядати як абсолютно ціла, нічого з неї не сталося. Ні, вона насправді прошита просто цими вольфрамовими кульками від ракети GMLRS HIMARS, і об'єктивно, ну, там вже нічого, вона не те, що працювати не буде, вона навряд чи піде навіть на ремонт, тому що ну, це повністю знищено все радіолокаційне полотно, сама машина просто прошита цими маленькими кульками із вольфраму, і тому навряд чи її навіть будуть ремонтувати. Це абсолютно мінус зенітно-ракетного комплексу, тобто мінус 11-400. Таких випадків, до речі, ну, за твоєю інформацією, ну і самі рашисти на це бідкаються, вони говорять про те, що ну, декілька вже таких от комплексів А-400 було знищено. От, вочевидь, ну, вочевидь, Хаймерс, мова йде про це. А як ви вважаєте, чи можна вже говорити, що відчутні результати, власне, таких ось ударів, чи ще зарано? І мені здається, що найголовнішим результатом буде те, коли, ну, по-перше, Харків перестануть обстрілювати з С-400, в тому числі. Другим результатом, і це, мені здається, більше зараз залежить від США, щоб вони зняли взагалі будь-які заборони. Тому що, ну, от тут важко говорити, тому що все, що є відносно яких, ну, умов відносно невикористання тепер же американського озброєння по території Російської Федерації, ну, невідомо. Тобто є, от, мовляв, обмежені лише прикордонні області. Хтось говорить, що є дозвіл на певні види озброєння. Є відкриті питання відносно цього. Але для розуміння, у Воронежській області, яка напряму не межує з Харківською областю, знаходиться аеродром Балтимор, де базуються фронтові бомбардувальники Су-34, які регулярно бомблять Харків авіаційними бомбами. У мене питання тоді, ну просто я розумію, що це питання не до вас, це питання не до українців, звісно, це питання до США, і вони зараз це не почують. Але в чому різниця? Якщо можливо бити, наприклад, по С-400, які обстрілюють Харків, то чому неможливо бити, наприклад, атакамсами, касетними атакамсами, наприклад, по аеродрому, військовому аеродрому Балтимор під Воронежем? Різниця ніякої. Тому що і те територія Російської Федерації, це взагалі не обговорюється, і те є військовим об'єктом, який використовується для ударів по Україні.
Тому мені здається, що ну дуже будемо сподіватися на те, що це рішення буде прийнято, що буде зняті будь-які обмеження відносно використання американського озброєння по військових об'єктах Російської Федерації, в принципі, і зрештою, треба ж ну розуміти, що надалі ну дуже б хотілося отримувати ще більш далекобійні види озброєння, для яких є чудові цілі на території Російської Федерації, також звісно, військові, і вони будуть на користь їх ураження і знищення на користь країнам НАТО, які там починають активно рахувати, скільки там років залишилось до того, як РФ нападе на них, які бідкаються на те, що в них є проблеми з масштабуванням виробництва озброєння, що вони не встигають за темпами, які реалізує Кремль. Ну, тоді що треба робити? Треба бити по цих підприємствах, їхні координати відомі, що чим вони займаються, відомо. Якщо санкції не працюють, і РФ їх спокійно, і не те, що спокійно, але якби перемолола ці санкції і продовжує виробництво озброєння, треба, значить, бити по виробничих потужностях. І для цього треба далекобійну зброю і дозвіл. Якщо самі ви це робити, ну, боїтесь. Україна не боїться, але потребує відповідних інструментів, тому дайте просто чим бити, ми це зробимо. І всім стане легше. Ну, от зараз це вже є заява від спікера Палати представників від Майка Джонсона. Він говорить про те, що часткових дозволів для ЗСУ, це те, що ми з вами говоримо, на використання зброї Сполучених Штатів від адміністрації Байдена недостатньо. І він говорить про те, що буде порушувати це питання у розмові із адміністрацією Білого Дому. Тобто, ну, очевидно, це вже не остаточне рішення, так, оці часткові удари. Я думаю, що це зараз обговорюється. Не треба забувати, що завтра вже, ну, найближчими так днями буде зустріч Володимира Зеленського, і з Байденом він буде зустрічатися. Тому я думаю, що можуть бути хороші новини для нас найближчим часом. А крім цієї російської авіабази «Балтімор», про яку ви згадали, так, яка, ну, звідки, власне, всипають кабами Харків, які ще такі військові цілі важливі для нас, які можуть бути уражені? Я б просто подивився, ну, правильно відповідь на питання, от чудовий варіант подивитися на поки окупований Крим, який, до речі, от відносно взагалі нонсенс для РФ, мовляв, вони там почали говорити про те, що от бити західним озброєнням по території РФ це буде ескалація. Але ж вони заявляють те, що Крим це їхній, якби, тобто після анексії у 2014 році, це територія Російської Федерації, як вони про це говорять неодноразово. А по ньому вже доволі давно б'ється все західною зброєю. Тобто, ну, насправді ніякої ж різниці не було для Кремля. Але, ну, в будь-якому випадку зараз ми говоримо про ці. А на прикладі поки окупованого Криму можна якраз чудово продивитися той аспект, які цілі можуть бути уражені тими засобами, які є у розпорядженні Збройних сил України, вже на території РФ, яку визнає весь світ, тобто без окупованих територій. Це, в першу чергу, аеродроми. І мова лише не йде, звісно, про лише ті, які знаходяться у Воронежській області, мова йде про всі аеродроми, які знаходяться навколо України, включно з Ростовською областю, Краснодарським краєм. Саме, ну, наприклад, якщо буде наданий дозвіл на використання Атакамс і, ну, там версія 300 кілометрів плюс касетна бойова частина, то мова йде, напевно, про, я не хочу говорити точне число, але точно десяток саме військових авіабаз, включно з вертодромами, набереться дуже-дуже легко. Далі це центри і пункти управління. Третє це склади з боєприпасами. Якщо перша ціль це, ну, аеродром, авіабаза, в принципі, це якраз для Атакамс, то другі дві категорії це для Storm Shadow Scalp, чудові цілі. І знов таки треба розуміти, що якщо от Кримський півострів, на нього ворог, ну, максимально там сконцентрував свої протиповітряну оборону, там дійсно дуже потужна система ППО, яку треба спочатку було винести. Для того, ми пам'ятаємо ці удари, які почались по третьому радіотехнічному полку Російської Федерації з виносом усіх от величезних там радіолокаційних станцій типу небо. То у деяких там, наприклад, місцях, от чудовий приклад, один з аеродромів у Ростовській області, кліщі, вибач, вилетіло з голови, але на нього два рази вже прилітали дрони. Тобто, якщо буде дозвіл бити чимось більш потужним, то буде ще більший ефект. А тому об'єктів дуже багато, важливо лише от зняття будь-яких обмежень, в принципі. Ну, будемо чекати рішення. Ще давайте поговоримо про артснаряди. Інститут вивчення війни говорить про те, що артснаряди, як вони кажуть, просочилися вже на фронт, але додають сумні звістки, ну, як вони були очевидні, Росія все ще має в цьому значну перевагу.
Як ви вважаєте, про які це поставки йдеться, і яку перевагу мають росіяни у виготовленні, в постачанні снарядів зараз? Відносно, які снаряди прибули до України, то мова йде про розблокування допомоги від США, тому що об'єктивно лише нещодавно вона почалась заново. І з жовтня вона не була узгоджена, в принципі, і були окремі там пакети до кінця року, один пакет у березні, після цього була величезна пауза взагалі. Тобто було порушено саме систематичне забезпечення Збройних сил України боєприпасами, виключно через те, що у США там були політичні розбірки. Були постачання від Європейського Союзу, але в чому проблема? У той мільйон європейських боєприпасів, які вони обіцяли, вони це не виконали. І зараз є дії чешська ініціатива, діє, ну, тобто, з викупленням снарядів у третіх країн і постачанням до України. Вочевидь, ці снаряди нарешті доїхали. Друге, через те, що розгойдується маховик виробництва боєприпасів у Європейському Союзі, так чи інакше, там програма ASAP, так звана, за якою вкладені величезні, просто мільярдні кошти у саме збільшення виробництва боєприпасів. І там, ну, те, що вони виробляються, також частково йде до України. Збільшується виробництво боєприпасів безпосередньо у Сполучених Штатах Америки. Більше того, розблокована їхня допомога. І тому, скажімо так, снаряди пішли. Сказати те, що Україна зможе навіть завдяки таким постачанням отримати абсолютну перевагу у кількості стрільби, у кількості пострілів там на добу над ворогом – ні. Це ніяк не станеться, тому що, по-перше, у ворога значно більше артилерійських систем, ніж в Україні. По-друге, в нього, ну, дійсно є абсолютно безліміт відносно боєприпасів, тому що, за оцінками Головного управління розвитку Міноборони України, РФ відновлює та, ну, постачає до війська близько 3 мільйонів. Це план на цей рік. Якщо я не помиляюсь, там 2,4 або 3 мільйони. І це снаряди, які вони виробляють, але головна частка з них, скоріш за все, те, що вони відновлюють. Тобто береться боєприпас там випуску 60-го року, він обслуговується, відновлюється певним чином і зараховується як новий. Це стандартна така практика. Тобто РФ насправді виробляє менше боєприпасів, але значну частку з них відновлює безпосередньо. Це треба розуміти. Плюс постачання з КНДР, на які вони бідкуються відносно малої якості цих боєприпасів, та постачання з Ірану. Це те, що от лише відомо публічно. Тобто, можливо, ще й насправді є якісь ще більш тіньові поставки з інших країн, які там знаходяться на орбітах Кремля. Це, ну, також не треба виглядати, що такі сценарії можливі. Тому що, коли от чеська ініціатива, то там головна умова те, щоб не називати країни, де ці снаряди викуповуються. Тому що і Прага на цьому дуже сильно сконцентрована, щоб не було ніяких витоків. Тому що, за їх словами, це ті країни, які можуть ті самі боєприпаси позначати до Російської Федерації. Тому, ну, вочевидь, не лише от у Іран та КНДР і можуть постачати боєприпаси до Російської Федерації. Це також треба розуміти. Цікаво. Дякую вам за аналітику. Дякую. Олег Катко був з нами на зв'язку. Головний редактор військового порталу Defense Express.